Привіт! Сьогодні відповіді на запитання, які цікавлять багатьох. Як обирати портативну камеру для прогулянок і стрітфото на кожен день? Яку світлочутливість мати в камері для подорожей, а яка достатня для зйомки з контрольованим освітленням? І навіщо відео Full HD для завантаження в YouTube збільшують до 4К на пості? До речі, розпочинаю серпневий набір на навчання до фотошколи онлайн в Telegram. 9 років від основ, що таке камера і як її тримати до 10-го заняття основ зйомки відео. Навчання двічі на тиждень, вечорами, у зручний вам час, вартість демократична, бо хочу, щоб ви знали. Координати під випуском, цікавтеся. Наступна група хіба що восени. Коли купувати камеру? Народи, хто не зрозуміли, поясню ще раз. Умовно кажучи, є дві школи. Перша школа каже: візьми і вкладися в недорогий прилад для освітлення, там, умовно, візьми за $100. За $20 візьми софтбокс. Щось таке візьми ще на додачу. І працюй, візьми недорогу камеру, можна зовсім демократичну за ціною камеру минулих років. Постав у ній мінімальний ISO, як оце я зараз при вас роблю, для прикладу. І не буде ні шумів, ні артефактів. І ви осилите з ними ряд жанрів: балакливу голову, інтерв'ю, предметку. Тобто ті жанри, де ви можете працювати з контрольованим освітленням. Друга школа каже: ні-ні, ти про всякий випадок біжи до магазину і візьми найсучаснішу камеру, де ISO можна дерти до 500 000. Може, воно тобі і знадобиться, а якщо в тебе грошей нема, то зачекай. Або візьми кредит і отут зачекай, доки ти його віддаси. Нам дуже важливо встигнути сфотографувати і зафільмувати ті сюжети, які ми здатні і хочемо зняти тут і зараз. Тому до цієї мети ми мусимо йти найкоротшим шляхом. Навчання не зачекає. Тому що, якщо ми чекаємо, ми втрачаємо найдорогоцінніший ресурс, який у нас тільки є. Це час. Це ресурс невідновлюваний. Щоки можна зробити товстішими, якщо похудали і втомилися. Там на лисину волосся наростити можна, перуку надягти, все що завгодно можна. Бороду можна пофарбувати, щоб сивини не було. Час – це єдиний незворотній ресурс. І якщо ви час змарнували, не витратили його вчасно на навчання або на самонавчання, наприклад, як працювати зі світлом. Якщо ви чекали, доки нарешті назбирається, купиться найдорожча у світі камера, то ви цей час можете не наздогнати. Отже, перша школа каже: пристосовуй майданчик до камери. Хтось скаже: це кіношна школа, це дуже дорого. Ти знаєш, скільки коштує майданчик пристосувати до камери? Ну, я його пристосував щойно. Подивіться мої денні відео. Я не фільмую жодного відео в порожню. Просто уважно дивіться, як це робиться. Я так само працюю з контрольованим сонячним світлом. Навіть не треба на софтбокс витрачатись. Друга школа, яку, напевне, субсидіюють маркетологи, каже: пристосовуй камеру до майданчика.
щоб камера до будь-якого майданчика сама пристосувалася. От піди, візьми кредит, чи там зачекай півроку, чи рік, чи 2 роки, збирай ті кошти і купи камеру, де ти можеш дерти ISO до 500 000, і от тоді. Дивіться на мене уважно. Є світло, є об'єм. Нема світла, не буде об'єма. Вчіться працювати зі світлом тут і зараз. Повірте мені, це дуже надзвичайно важливо. Камера для зйомок природи, подорожі та стріт-фотографії. Коментує ситуацію пан Кирил Кириліч 06. Хотів би, пише, дізнатись, яке ISO мати в камері для зйомки подорожі, природи та в місті. Дякую вам за запитання. Ці теми зйомки ближче до жанрів репортажу. Тому в ідеалі бажано мати в камері ISO до 6400, залежно від пори доби та умов зйомки. Йдеться саме про робоче ISO. Тому для таких випадків передбачені камери, що мають подвійне нативне ISO, тобто початкове подвійне ISO. Але це я вам змалював ситуацію в ідеалі. А так, хотів би нагадати, що 10 і 15 років тому фото і відео на теми подорож, природа, місто цілком собі знімали, бо не з яйця вилупились і обходилися тими камерами, які мали на той час, і ніхто не скаржився. Хоча показували на моніторах, показували в телевізорах, а не на долонниках. Видруковували в глянці на розворот. Тобто йдеться, точніше тоді, 10-15 років тому, йшлося про продукти високої якості. Іронія в тім, що там, де по-справжньому темно, без ліхтаря все одно не обійтися, щоб вам не обіцяли маркетологи. Високе ISO дозволяє сенсору бачити фотони світла там, де вони є. А там, де їх немає, камера побачить лише темряву. Чи є високі ISO у вашій камері, чи немає високих ISO. А там, де темно, буде темрява, бо фото-відеозйомка – це світлопис. Чому буває слабка якість відео? Дивіться уважно. Зараз я поставив відео невисокої якості, лише 20 мегабітів на секунду, бо цікавиться мій маркет F3 Я. Що додасть якість, якщо переробити відео Full HD в 4К при монтажі. Ви теж так робите. Маю кілька камер з Full HD, але бачив на ютубі такі відео, де зображення розмазане, мабуть, з телефона і брудне віконце камери, а якість 4К. Навіщо робити такі фінти? Явно тут якийсь обман, коли камера і залізо якість не забезпечують, а на монтажі за вуха витягують до 4К. Дякую вам за вдумливе та цікаве, впевнений для багатьох запитання. Розберемо по пунктах. Деталізація відео – це бітрейт. Кольори – це бітність. Ті каламутні, поганої якості відео, які ви бачили, швидше за все фільмовані. Дивіться, ось тут кожне слово має значення. Маленьким сенсором з низькими бітністю та бітрейтом. Справедливості заради додам, що є об'єктиви. Дорожчі і сучасніші, з яких дарують кращі тонові і світлові мікроконтрасти. А старіші і дешевші потребують корекції на постобробці. Це не добре і не погано, але думаю, що ви згадуєте про перший випадок, коли за низькі бітність і бітрейт.
Повертаю 72 мегабіти на секунду в форматі All Intra і продовжую відповідати. Якщо Full HD з високими бітністю і бітрейтом, це буде прекрасне зображення і у первинному форматі, і збільшене до 4К. Якщо від самого початку зображення погане, то як його потім не розтягуй, користі і якості не буде. Навіщо з Full HD роблять 4К перед завантаженням в YouTube і соцмережі? YouTube, друзі мої, це сервери чиїсь, сервери корпорації, які мають самоокупність роботи. Тому YouTube автоматично перекодовує інформацію, зменшуючи її вагу на своїх жорстких дисках. І чим кращої якості відео ви внесете, тим кращим на вигляд воно з'явиться у соцмережі. Умовно кажучи, хочете гарне Full HD, закачайте в YouTube гарне 4К. До розміру долучіть, як вже казав, високу щільність інформації, з якої складається зображення. Ще раз. Бітрейт на бітність, на велику матрицю, на гарне освітлення. І можете виводити тоді з Full HD хоч в 2К, хоч в 4К. Про камеру для освітнього каналу. Пише Ральф 4732. Дуже жаль, що ви не заробили собі на новий професійний інструмент і тепер займаєтесь груповим самовтішенням, так само як мій дід, не маючи змоги купити собі нове авто, чи хоча б іномарку, казав, що його Запорожець – то найкраща в світі машина. Друже, ви дуже по-своєму зрозуміли минуле відео. Це навчальний канал. Я вчу людей мислити головою, бути самостійними у своїх рішеннях і не піддаватися на заклики маркетологів. Тому відклав, як ви пишете, нові професійні інструменти і пояснюю основи з простими, доступними. Абсолютна меншість мають сучасні професійні камери за 4, 5 і вище тисяч доларів. І ще менші дотичні до проєктів здатні ці камери відбити. Зате абсолютна більшість і новачки мають простіші камери. І я радий цю більшість підтримати. Щодо камер за 4, 6, 7 і вище тисяч доларів, хочу сказати більшості, яка уважно слухає. У роботи камер і їхньої периферії є собівартість. Минають часи, коли такі камери тримали вдома. Не тільки у нас, а навіть в Японії технологічній. Відеопродакшн все частіше працюють для надолонників. Ну яка там якість у смартфонах? А це величезний ринковий сегмент. Переважний. Тому, коли клієнта вдається переконати і продати йому багатокамерну зйомку дорогим обладнанням, то найчастіше ці камери беруть у прокаті. І якщо хочете знати, що відбувається, поспілкуйтеся не з продавцями камер. І не з тими, хто їх бере в оренду. І не з тими, хто мав, а потім продав. І навіть не з тими, хто тримає їх і в ряди годи ледве іноді знаходить клієнтів сьогодні. А спитайте у маркетологів різних торгових марок. Вибір портативного фотоапарату для прогулянок. Наступне запитання. Сер SZER, мабуть, мій тезка, цікавиться. Хочу портативну камеру для стріт-фото. Чи є сенс переплачувати умовно вдвічі, аби купити камеру Sony Nex 5 з кітовим об'єктивом? Чи краще заощадити і купити Olympus E420 з кітовим 14-42 мм? Або придбати Olympus PL3, в якого ціна десь посередині між E420 і Sony Nex 5. Далі тезка зауважує, що має Nikon
D7000, як я, до речі, його теж не продав. І відмічаю, що він важкуватий для подорожей стріт-фото, в чому, друже, я з вами абсолютно цілком погоджуюся. Тому от йому і кортить придбати щось невеличке. Випробувавши камери з різними сенсорами, в тому числі мікро 4/3 різних років, Olympus, Panasonic, особисто я зупинився на прогулянковому варіанті PL1, бо той вміщується до кишені куртки разом з портативним об'єктивом. Зізнаюся, що особисто мені дуже імпонують PL3, PL5, PL6 за їхню портативність. Камери завбільшки з горобця у поєднанні з екранчиком, який можна нахиляти. Це надзвичайно зручно для вуличної зйомки. Фокусуючись, дивишся в екран, і ніхто не може нервово сказати: «Що ти в мене націлився? Що ти мене фотографуєш?» Дивишся в екранчик, ніхто не бачить, що ти там, куди ти, як. Але досить часто на торгових майданчиках спостерігав, що нижня частина рамки екрану БВ-камер тріскається в тих місцях, де закручена шурупами. Вона досить тонка. Це не професійні, а іміджеві моделі. Це по надійності далеко не Nikon Z. До того ж, у мікри є обмеження. Вона причудово фотографує на близьких, середніх дистанціях, але при зйомці пейзажу, ближче до лінії горизонту, деталізація буде вже не дуже. Враховуйте це, будь ласка. Щодо дзеркальної камери Olympus E420 з кітовим об'єктивом, то їх можна зустріти за дуже приємну ціну. Але варто гарно перевірити сенсор на наявність битих пікселів. Це той вік і та матриця, коли ризикуємо придбати два в одному. Камеру плюс зоряне небо. До того ж, Olympus E420 з кітовим об'єктивом – це чудовий, прекрасний, фанівський, ностальгічний комплект для настрою. Але якщо вам захочеться зробити сетап меншим, легшим, то пам'ятайте, що все-таки йдеться про дзеркальну камеру, і беззеркалки можуть бути і меншими, і легшими. І на беззеркалку крізь китайський перехідник ви встановите будь-яку лінзу, будь-який об'єктив. І давайте не забудемо про ISO. І якщо ви берете камеру для прогулянок в світлу пору доби, то питань жодних. Або там, де маєте контрольоване студійне світло. От це одне. А якщо бажаєте камеру для прогулянок і вдень, там, коли дощик, хмарно, темнувато, і вранці, і ввечері, коли сутеніє, і взимку, коли світла взагалі обмаль, то я брав би свіжішу модель. Так, матричний стаб здатний дуже допомогти. Але і наявність ISO теж буде не зайва. І, можливо, я обирав би між Sony Nex 5 та беззеркальними камерами інших торгових марок. Можливо, навіть розглянув би камери Samsung. Швидше за все, я подивився б ще у бік Panasonic Lumix GF. Серії GF2, GF3, GF5. І от, наскільки я пам'ятаю, GF3, GF5 ще і можна було зламувати. Принаймні, посилання на такі програми я бачив нещодавно. Вони не молоді, ці програми, але збільшують бітрейт, тобто щільність інформації при відеозаписі цими камерами. Не настільки збільшують, аби ми могли назвати ці камери після перепрошивки повноцінними фото-відеокамерами, але щось десь таки є. Принаймні, в Ютубі багато прикладів успішної перепрошивки
таких камер. Звичайно, цю перепрошивку кожен здійснює на власний страх і ризик. Проте можливість завжди враховувати приємно, варто і приємно. Думайте, експериментуйте, зважуйте, яка камера на вас, як то кажуть, дивиться. Потім не забудьте розповісти про ваші враження від знахідки. Якщо, ви знаєте, друзі мої, якщо не знаходиться потрібна камера в перший же день пошуків, то це абсолютна норма. Варто посидіти на барахолках, можливо, пару місяців, а можливо і півроку, і потрібна модель за бажаною вам ціною, як свідчить моя практика, швидше за все знайдеться. Щиро дякую всім спонсорам нашої з вами програми. Завдяки вам я маю можливість відповідати на запитання глядачів. Завдяки вам я маю електрику, аби фільмувати і монтувати. Друзі мої, доєднатися до спонсорства дуже просто. Спонсорство від однієї чашечки кави на місяць. Посилання YouTube розміщує під кожним випуском. Зичу всім добра і обов'язково творчого натхнення. І до наступної зустрічі, під час якої розповім, які 3 камери обов'язково хотів би отримати в 2026 або в 2027 і в 2028 теж від них не відмовився б. Так би мовити, дуже, на мою думку, актуальні камери, скажімо так, камери для всіх часів.